83 роботи представлені на виставці «Зимові мрії». А от бачимо тут елітні пейзажі та квіти. Ігор Карачевський розповідає, що полюбляє писати Кінбурн, на якому мешкає вже 25 років. Вважає себе послідовником Поля Сезана. Я придерживаюсь його принципів по відношенню до природи. Природа – це щось вище, перед яким можна впасти в обморок, як він робив. Обязательно принцип ходить, если ты пишешь пейзажист, ты должен ходить на пленер, писать с натуры. Розповідає про улюблену роботу на виставці. Писати море, за його словами, завжди важко. Над цією картиною довелось попотіти. Був шторм, нікого не було, там жінка була з ребенком. І дуже довго стояла в воді. Вон там точечка маленька. Вот. Так просто інтересно, мені запало. Сделал набросок и потом один сеанс поработал, и работа не пошла уже в мастерской, работа не пошла никак. Я взял новый холст, пришлось море писать, море каждый день оно меняется, и надо приспосабливаться к нему. Тетяна Коржова представила свої пейзажі та натюрморти. Останніми художниця намагається повернути жителів зимового міста в літо. Я подобрала такие работы именно к этой зимней выставке, потому что хочется зимой разнообразить настроение людей, чтобы они немножко вспомнили лето, весну, увидели Очаковские берега, немножко пейзажи Кимбурнской косы. В планах на майбутнє почати писати реалістичний портрет. Перші спроби вже є. На виставці представлено портрет подруги. Портрет – это в первую очередь показать характер, мне хочется. Я очень люблю портрет, который здесь представлен в графической технике. Там моя подружка Диана. Мне хотелось как-то ее связать с морем, вот эти волосы, волнующиеся ветром, показать. Это как бы немножко тоже черта ее характера, такая легкость, свежесть этой девушки. И вообще в дальнейшем мне хочется больше заниматься портретом. Напрямок творчості Юрія Білоконя – концептуальний реалізм. Автор замислює роботу від самого початку, прив'язану до інтер'єру. Водночас художник багато працює над етюдами з натури. Живопис Павла Тебенькова має два напрямки. Перший – класичний реалізм. Ми бачимо натюрморти і портрети. Інший – містичний реалізм. Цих робіт на виставці більшість. Художник наслідує Франциску Гою і зображує на своїх картинах переходи в інші світи містичних персонажів. Виставка працюватиме до 28 січня. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.